Вже півтора року проходить реабілітацію після поранення і потребує моральної підтримки. Сергій Лаврик – колишній військовослужбовець. Каже, саме через брак у спілкуванні звернувся до Центру ветеранського розвитку Запорізької області. Його відвідує вже другий місяць. І зараз просто знаходитись без діла не хочеться. Тобто і самому допомогти, отримати допомогу, спілкування з людьми. Плюс ми проводили там і тренінги, ми проводили роботу з психологом, загальне спілкування. Сергій розповідає, до військової служби мав власний бізнес та з 2015 року почав волонтерити. Розвозив одяг, їжу та гуманітарну допомогу на Донецький напрямок. Каже, до початку повномасштабного вторгнення не тримав зброю у руках. Втім, 2 березня 2022 року добровольцем пішов у військкомат, а вже за 3 дні поїхав на фронт. Це як дежавю. Ми пішли саме в той район, куди я возив ці продукти. Тобто Опитне, Первомай, Капецький, Донецький аеропорт, Авдіївка, все там було. Сергій воював у лавах 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Каже, через відсутність бойового досвіду спочатку тільки подавав снаряди. Втім, постійно вчився, як працює техніка. І 14 жовтня знищив перший ворожий танк. Зробили це. Це було хітово, це було емоцій була куча. Після цього до кінця місяця Сергій знищив ще 2 танки росіян. Третій мій танк був розпіарений Шойгу і Путіним, танк Т-90М «Прорив». Да, взривається, він говорить, що він не підвласний, ніхто його, нічого його не візьме, взяло. Літало хорошо, літало високо, башта літала секунд 7, вона була у повітрі, 2-тонна башта. 12 листопада 2022 року недалеко від селища Первомайське Сергій отримав мінно-вибухову травму, а його побратим загинув. На той момент перезаряджали просто автомати. Перезаряджали просто автомати. Відчуття було, коли влетіло просто щось тепле. Коли кров просто пішла, щось тепле. Не було ні болі, нічого. Ми зразу розрізали штани і побачили, що там дірка. Сергій каже, на лікарів чекали 5,5 годин. Після пережив кілька операцій та вже півтора року проходить реабілітацію. Потрібно дивитися саме вперед або вверх, щоб... Бо якщо ти налаштований на те, щоб вилікуватись, то ти вилікуєшся. Крім Сергія, до Центру ветеранського розвитку звернулися понад 100 військових за 3 місяці його роботи, каже проректорка з освітнього процесу Еліна Познякова-Керб'ятєва. Ми надаємо психологічне консультування, юридичне консультування, соціальну підтримку. Також ми проводимо тренінги психологічні для наших ветеранів, де вони можуть поспілкуватися один з одним, де вони можуть отримати певну допомогу. Також профорієнтаційна діяльність. Єлизавета Баздирєва, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.